Задля доступності прийому громадян Уповноваженого з прав людини в Верховній Раді в кожній області відкрито відповідні регіональні представництва. На Закарпатті офіс вже розпочав свою роботу в будівлі Закарпатської обласної ради та провів перший прийом громадян. Представництво воно утворюється відповідно до закону України про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини для забезпечення ефективної діяльності Уповноваженого та доступу здійснення прийому громадян у віддалених від міста Києва адміністративно-територіальних одиницях. У своїй роботі представництво керується виключно Конституцією, законами України та міжнародними договорами у сфері захисту прав людини. Завданням регіонального представництва є не тільки прийом громадян, але й моніторинг додержання конституційних прав і свобод людини. Роз'яснення за дорученням уповноваженого заходів, які має вжити особа, що подала звернення, а також безпосередня участь представництва в разі виявлення порушень прав людини. Загальна координація регіонального офісу уповноваженого – це розгляд звернень, це прийом громадян, це захист персональних даних, це захист права на доступ до публічної інформації, складання протоколів про адміністративні правопорушення, представництво інтересів в суді. Також це є моніторинг судових засідань, моніторинг місць несвободи. Я вважаю, що такий офіс, такий прийом – це закономірне явище і вкрай потрібним. Знаєте чому? Тому що прокуратура втратила загальні права нагляду, і тепер осталося так, що без прокуратури потрібний інший компенсуючий орган у будь-якій державі. В разі, якщо звернення громадянина отримує підтвердження порушень прав людини, представником уповноваженого складається відповідний протокол, який в подальшому направляється на розгляд до суду. Далі ж справа за українською фемідою.